коли громадська організація заходить в якийсь регіон, в якусь громаду, то дуже важливо діяти за принципом долучення. Долучення, власне, громади до прийняття якихось рішень, до бачення і висвітлення своїх проблем. Щоб не було як в тому анекдоті, коли, наприклад, ну не знаю, мама виглядає з вікна, кричить Васенька своєму сину, а Васенька питає, що мама, я там голодний или мені холодно? Тобто, коли люди вже перестають самі помічати свої проблеми, тому що вони чекають, що хтось прийде ззовні і скаже, так, у нас в Краматорську є велика проблема, у нас там, ну не знаю, нам здається, що у вас проблема там, ну не знаю, з безробіттям. А це може бути не так. Тому ми в цьому проєкті дуже хочемо, власне, привчити людей на місцях нести відповідальність за власне майбутнє своєї громади, за розвиток своєї громади.